Від Марка Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» «Чого називаєш мене добрим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не добрий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька-матір». Він у відповідь мов до нього: «Учителю, я все те дотримував змалку». Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди за мною». Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, мав би великі багатства. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже!» Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: «Діти, як тяжко тим, що покладається на багатства, увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже!» Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус, глянувши на них, мовив: «У людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо». Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Христос рождається. Дорогі браття і сестри, сьогодні перед нами постає постать молодого, божного, заможного чоловіка, який, подивіться, як прийшов до Ісуса Христа. Він прибіг в час великого запалу. Не просто прибіг до нього, але упав навколішки і почав його питати. Відповідь Ісуса Христа була, немов кухіль холодної води. «Чому ти називаєш мене добрим? Тільки один Бог є добрий». Мабуть, Ісус відповів так, щоб трошечки охолодити запал цього молодого чоловіка, щоб спрямувати його увагу справді на те, що є важливе. Знаєте, цей чоловік пригадує мені, немов маленькі діти, коли прибігають до своїх батьків, хочуть щось з чимось з ними поділитися. Вони: «Тату, тату, тату, мамо, мамо», і нічого тебе не чують, не бачать, тільки хочуть щось своє сказати. То, що вони відчувають в серці, чи хочуть поділитися якоюсь новиною. Тому Ісус Христос приводить цього чоловіка до тями, щоб він дійсно справді вислухав його і запитує про заповіді Божі, чи ти дотримувався їх. І фактично цей молодий чоловік каже, що він все своє життя дотримувався всіх заповідей Божих. Нікому не робив кривди. Але Ісус зауважує і показує, що поза тим, що він нікому не робив кривди, по великому рахунку, він нікому і не робив добра. Це для нас, християн, дуже часто стає найбільшим каменем спотикання. Коли все ж таки ми намагаємося бути добрими, побожними, це тільки одна сторона, одна частина нашого християнського життя. Інша складова доброго християнина, що поза тим з тим, що ми не маємо робити нічого злого, ми повинні робити діла милосердя. Ми повинні робити добро до нашого ближнього. І це, що цей молодий чоловік, чого цьому молодому чоловіку бракувало, маючи велике майно, маючи великі можливості для того, щоб робити діла милосердя, він це занедбав. Він, може, за це навіть не звертав на це уваги, не зосереджувався на цьому. Тому сьогоднішнє Євангеліє для нас, дорогі браті і сестри, є пригадуванням, що в нашому щоденному, кожноденному житті не тільки повинні ми дотримуватися Божих заповідей,
але шукати і бачити в нашому житті ті нагоди, щоб робити діла милосердя, творити добро для нашого ближнього. Амінь. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається.